24-й механізованій бригаді. Пішов контрактником у 14-му році. Разом з моїм сином вони були в одному батальйоні. Вони пройшли ціле літо пекла. Повернулися у жовтні місяці. Потім знов пішли. Сашко стояв на блокпосту в Кримському, там, де й загинув. Планував він бути військовим, стати, піти на навчання і бути військовим, але так судився. До останнього не вірилося. Вже ми тільки в Харкові пересвідчились, що, ну, не то, що пересвідчились, а чекали хвилини тої до Харкова, щоб тільки там вже після того сказати, що це дійсно він. Дійсно мамі сказати, що це дійсно він. Назвалась Надія, якби. Так, до Харкова ми їхали, якби така установка не напружена дуже була перед самим Харковом нас. Всі замовкли, якби комок пішов під горло. Хлопці звідти дзвонили. Його. І все питаються, що сьогодні, чи дійсно це він. Вони всі мені там як сини. Ти якщо береш людину, то ти повинен за неї відповідати. Не хотілося б мені, щоб наш до цих пір наше Рожище, Рожищенський район, якби минала ця біда. Але не хотілося б мені, щоб наших Рожищан підняла така біда. Щоб люди всі жили якби єдиною думкою про наших хлопців. Щоб ми всі були єдині. Щоб не лише батьки і родичі переживали за наших хлопців, а всі. Щоб ми всі згуртувалися і ми розуміли, що там дійсно йде війна. Все.